Президент США Дональд Трамп особисто подякував командиру Есмінця, який завдав ударів по сирійській авіабазі. Про це прес-секретар Білого Дому повідомив у Твіттері. А от Німеччина застерігає Вашингтон від подальших військових операцій у Сирії. Міністр закордонних справ країни Зігмар Габріель вважає, що це спричинить загострення конфлікту. В результаті загине ще більше людей і пропонує вирішувати це питання винятково шляхом переговорів.